злітати на Луну, захистити дисертацію або народити дитину. 14 квітня проводиться День високих досягнень. Хоча свято й неофіційне, та відзначають його у всьому світі. Люди згадують свої здобутки та наважуються на щось новеньке, кардинальне або грандіозне. А яким найбільшим досягненням пишаються дніпряни, зараз дізнаємось. Подучилась на перманентний макіяж. Тепер займаюся перманентом. Уже другий рік, несмотря на столь юний возраст, можна сказати так. А скільки вам років? 20. Є якісь досягнення в цьому. Постійні підвищення кваліфікації, багато довольних клієнтів. Так сказати, я роблю жінок набагато кращими надовго. Ти... От це я не знаю. Народження дитини. Ще якесь воно матеріальне, а це як продовження тебе самого. Закуповану територію та відкрити тут свій бізнес. А що, звідки виїхали та що відкрили? Виїхали з Мелітополя, відкрила студію краси. На даний момент вважається найбільш досягненням в сфері бізнесу. А ще моє досягнення – це двоє дітей. Поздно родила. И вообще, думала, никогда не смогу родить, родила, теперь понимаю, что это чудо, это вообще реально творение. Я мама чудового хлопчика. А чому саме народження дитинки? Тому що це щастя, радість, не знаю, дивишся на нього, бачиш себе. Я у розсіряності. Сягнень найбільше сім'я. Якою я пишаюся, робота, яку люблю, багато досягнень. Я надіюсь, що досягнення попереду. Одне питання, не знаю, бо мені здається, що найбільше ще будуть. Наразі те, що є сміливість продовжувати жити гарне життя під час війни. Троє моїх дітей, шестеро онуків. Мабуть, не досягла того, чого хотілося б. У мене ще є час. Але зараз я себе добре почуваю, у мене гарна робота, у мене чудовий настрій кожного дня, і це, я вважаю, вже досягнення, коли я просто в гармонії знаходжусь з собою і з окружаючим світом, тому, мабуть, це найважливіше.